Щонайменше 108 людей стали жертвами жорстокого теракту в іракському Мосулі. Серед них багато жінок та дітей. Потужний вибух стався у житловому кварталі, де тривають зіткнення урядових військ та бойовиків Ісламської держави. Справжня причина вибуху поки що невідома. Як повідомив генерал армії Іраку Мохаммад Аль-Джабурі, бойовики змусили людей зайти до будинку та активували вибухові пастки. Натомість активісти заявляють, що біля будівель, куди загнали людей, знаходилися заміновані автівки, по яких було завдано авіаудару.